У Запоріжжі четверо пенсіонерок постраждали від рук психічно хворого чоловіка. Нападник накинувся на них із тусанами просто на вулиці посеред білого дня. Хто і за що ледве не вкоротив віку літнім жінкам, дізнавалися мої колеги. 76-річна Ганна Єфименко й досі не може оговтатися від шоку, який пережила кілька днів тому. Пригадує, як, повертаючись додому з магазину, побачила на вулиці підозрілого молодика. Розійшлись. Буквально я пройшла, може, метра три, як ззаді підлітають, ударяють мене в спину. Я лечу, падаю, отак же в лужу. Він підлітає з цієї сторони, заходить і починає мене бити носиками. По голові, все, от це по боку. Цієї миті вулицею проходили ще дві пенсіонерки. Незнайомець накинувся й на них, каже Валентина. Вона саме почула крики і прибігла на допомогу. Зрештою, і сама стала жертвою нападу. Люди бачили, а бачите, ніхто не вийшов. Ніхто не вийшов. А ми втроєм, якщо ви бачили, які ми в крові, я не дуже, а вони, що та, вони були в крові обоє. Поліції, яка приїхала на виклик, шукати зловмисника довго не довелося. Він прогулювався сусідньою вулицею. Їздимо? Чого такий грязний? Постраждалих пенсіонерок з гематомами та струсом мозку забрала швидка. Та допомога лікарів знадобилася і нападникові, кажуть у поліції. Коли з'ясовували обставини, саме чому він це зробив, він нічого не міг відповісти, він дуже в собі був зачинений, і йому теж як викликав медичну допомогу для того, щоб, можливо, вже лікарі якийсь висновок дадуть з приводу його стану. За словами мешканців вулиці, нападник психічно хворий. 27-річного чоловіка напередодні інциденту саме виписали з лікарні. До речі, це не перший випадок, коли пацієнти психіатричних клінік в Україні кидаються на людей. Півроку тому у Львові пацієнт львівської психлікарні захопив у заручники 76 людей і різав їх склом. Як убезпечити суспільство від насилля з боку таких осіб, в самих клініках не знають, адже примусово утримувати їх там не можуть. Психіатрична лікарня лічиться по согласию или же по решению суда. Психическое расстройство не лишает человека прав и обязанностей, наделенных Конституцией и другими законодательными актами. То есть этим я хочу сказать, что мы все равны перед законом. Зараз мешканці вулиці, де стався інцидент, не на жарт збентежені. Чоловіки кажуть, тепер просто бояться за здоров'я своїх жінок та дітей. Дружини тоді треба створювати по такому випадку. Вот. Я считаю, что, конечно, таких нельзя выпускать раньше времени. Катерина Сривкова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер Запоріжжя.